Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Тетяна Костецька. Ми продовжуємо говорити про вступну кампанію 2021 року. Сьогодні до нашої студії завітав директор морського училища номер 3 Одеської юридичної академії Коваленко Роман. Вітаю вас, Роман. Добрий вечір, Тетяна. Розкажіть, будь ласка, як проходить вступна кампанія у цьому році? Проходить чудово. Вступна кампанія розпочалася, це головне. Ми перебороли карантин, ковід, і є гарні перспективи, що ми виконаємо набір. І за статистикою, на сьогоднішній день вже поданих заяв більше, ніж у минулому році. Стартувала вступна кампанія у нас з кінця червня, згідно з затвердженими правилами прийому. Ми знаємо, що у училищі діє програма регіонального замовлення. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Я б сказав, діяла програма регіонального замовлення. Детально виходить так, що до останньої миті, до початку вступної кампанії, ми розраховували на регіональне замовлення і, як завжди, подавали раніше заявку на бюджетні місця. Це 140 місць, як і в минулому році. Але отримали нещодавно розпорядження, підписане губернатором області паном Гриневецьким, з такими словами, що, на жаль, багато коштів було витрачено на боротьбу з COVID-19, і бюджет області не має змоги фінансувати безкоштовне навчання для курсантів училища, для вступників на базі 9 та 11 класу. За превеликим жалем ми маємо відкривати контрактне навчання і організовувати саме контрактне навчання. Наразі чекаємо затвердження від Департаменту освіти контракту за напрямками спеціальностей. Тому в цьому році будемо працювати лише з контрактом. Сподіваюся, що в наступному році щось зміниться. Але, як показує практика, якщо вже бюджет один раз не дали, то в наступний раз його також не нададуть. Скажіть, будь ласка, а за якими спеціальностями ви готуєте фахівців? Готуємо фахівців за, мабуть, престижнішими спеціальностями. Кожен директор хвалить своє училище, але все ж таки морські спеціальності, вони наразі є одним із найнеобхідніших для нашого ринку праці, особливо для міста Одеси та й взагалі для морських спеціальностей. Готуємо основні напрямки – це матрос-моторист, інтегрована спеціальність, також моторист-токар. Але інтегровані, тому наші діти, наші абітурієнти та випускники училища мають змогу як в майбутньому далі навчатися на судоводіїв, також мають змогу навчатися і на судомеханіків. База практики. Де студенти проходять практику? Наразі у нас підписані договори з нашим Одеським портом, також порт міста Южний, порт міста Чорноморськ. І наші курсанти проходять основну практику за спеціальностями матрос-моторист в цих портах. Що стосується спеціальності токаря, то у нас заключені договори з заводом «Стальканат», у нас заключений договір з авіаційним заводом, також безліч договорів, які надають приватну базу практики, тобто це приватні підприємці, де необхідні спеціалісти такого вузького точного направлення. Наприклад, приватне підприємство «Курс» виготовляє деталі для авіаційного машинобудування. Скажіть, будь ласка, а який відсоток випускників працевлаштовується та куди? Кажу. Майже, хотілося сказати, майже 100%, але, якщо бути чесним, працевлаштовується наразі відсотків 70. Чому 70? Тому що 15%, навіть 15-20% випускників продовжують навчання, тобто здають ЗНО і обирають заклади вищої освіти для вступу. Як за морськими спеціальностями, так навіть за 3 роки навчання у абітурієнтів, у курсантів
трішки змінюється світогляд, і вони кардинально змінюють напрямок отримання своєї професії. Ще 10-15% курсантів заключають контракти і йдуть на військову службу на контрактну форму. Можливо, ще 1-2% йдуть на строкову службу. А 70 таких чесних відсотків – це працевлаштовані наші випускники, наш диплом міняють на робочий диплом, збирають необхідні сертифікати, підшукують крюїнгові компанії і йдуть в перші рейси. Кому вдається піти за кадетською програмою, кому вдається вже заключити контракт і йти в перший рейс на посаді, яку пропонує крюїнгова компанія за їхніми знаннями та за отриманою освітою. Також у нас є певні домовленості та заключені договори з приватними підприємцями, так званий маломірний флот, флот, який обслуговує туристів в місті Одеса, передоставляє послуги риболовецьких виходів в море. Також наші курсанти проходять стажування і одразу мають змогу йти працювати на цей маломірний флот. Умови навчання для абітурієнтів та їх батьків дуже важливо, в яких умовах навчаються діти. Розкажіть, будь ласка, трохи про це. Розкажу. Звісно, дуже хотілося, щоб до нас завжди приходило якомога більше курсантів. Ви знаєте, нашому училищу вже понад 70 років. Як ви розумієте, перші фундаменти були закладені ще за часів радянської влади. Зараз ми кожен рік намагаємося покращити матеріальну базу і покращуємо. Ви можете завітати до нас за адресою Мечникова, 76А, особисто подивитися нові аудиторії постійно. Літом зараз під час вступної кампанії та перед початком навчання ми оновлюємо цю матеріальну базу, покращуємо аудиторії, робимо певні ремонти для того, щоб діти, курсанти комфортно себе почували під час навчання, не сиділи за малими партами, на них, вибачте, не падало нічого зі стелі і таке інше. Підтримуємо в гарному стані також те, що нам дісталося у спадок. Я маю на увазі, якщо це стосується токарів, станки, на яких працюють хлопці під час виробничого навчання, під час практики. Так, вони тих часів ще, але наразі це краще і єдине, що може бути, я не скажу за всю державу, але в місті Одеса так точно. Роман, зараз у вас є можливість запросити молодь до морського училища номер 3. Дякую. Чудова можливість. Завжди запрошував, запрошую і буду запрошувати. Особливо хлопців, які закінчують 9 клас. Це реальна можливість за ці певні 3 роки навчання зрозуміти, на яку роботу вони хочуть піти, яку заробітну плату отримувати. Це певний етап соціалізації та становлення особистості. Це зовсім інше відношення до навчання. Ми пропонуємо, крім гарних умов, так, ще безліч різних варіантів позаучилищного життя. Як кажуть, позашкільне життя – це дуже важливо. У нас є безкоштовні секції спортивні – це регбі, це боротьба. У нас також функціонує на базі училища чудовий гурток судомоделювання. Хлопці реалізують себе і в такому напрямку, виставляють моделі на всеукраїнських змаганнях, конкурсах, займають призові місця. Найголовніше – це, мабуть, бажання. Якщо людина, дитина хоче розвиватися і думає в цьому напрямку, ми її підтримуємо і допоможемо, щоб все було якомога краще. Дуже дякую вам, Роман, за те, що ви прийшли. Дякую за цікаву бесіду. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.